Нічний жах у Харкові. Ворог влучив у житловий будинок, але помста невідворотня. Сполучені Штати не публічно дозволили Україні бити по російській території. І останній дзвоник в українських школах. Утім, не всі закінчують навчання сьогодні. Дехто вчитиметься до кінця червня. Ви дивитесь ТСН Онлайн, я Іван Костроба. Підписуйтесь, коментуйте. Ми завжди готові до спілкування. Отже, на ранок кількість загиблих від нічного обстрілу в Харкові зросла до 5. Це дані очільника Харківської військової адміністрації Олега Сінігубова. Пошуково-рятувальна операція в будинку, який зруйнувала ворожа ракета, триває. Під завалами ще можуть бути люди. Поранених вже понад 20, серед них є діти. Кореспонденти ТСН вже були на місці прильоту і готові розказати докладніше. Такий вигляд має будинок у Новобаварському районі, куди цієї ночі влучила російська ракета. Як бачите, частина дому повністю зруйнована, обвалилися верхні поверхи і під завалами там ще можуть бути люди. За даними обласної адміністрації, під руїнами також може перебувати і дитина. Наразі працюють рятувальники, якомога швидше намагаються розібрати усі конструкції, аби дістатися до поверхів, де, ймовірно, і досі є люди. Спасателі витягнули через другу квартиру. Через четвертий этаж, пожарные по лестнице. Мне просто повезло, что я возле двери стояла, а мужа с мамой завалила. Ждем, когда раскопают. Они пошли за телефоном взять и выйти в коридор хотели, и тут оно прилетело. Цієї ночі був черговий масований ракетний обстріл Харкова, і росіяни вкотре застосували тактику подвійних ударів. Коли до цього будинку з'їхалися медики та поліцейські надавати допомогу пораненим, росіяни вдарили повторно. Скільки часу минуло від першого до другого? Ну, дай Бог, хвилин 5. Тобто вже були рятувальники, тут медики вже їх. Да, так, повторно вже зі всіма ділами. Всі вже приїхали. Всі бригади вже на місцях були. А загалом скільки було вбитих? Я слышав 3. Серед поранених наразі є поліцейський та співробітник екстреної допомоги. Пошкоджено рятувальні автівки та також карету швидкої. Всі прильоти були саме тут, у цьому місці. І дійсно, коли прибули на місці всі наші екстрені служби, ще пролунали майже 4 удари. Це були системи С-300, житлова абсолютно забудова, житловий, тобто будинок. І за фактично показами людей, у нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди. Десятки людей цієї ночі отримали поранення. Серед пацієнтів у лікарні нині 2 дітей. Остаточна кількість усіх, хто постраждав внаслідок цієї атаки, та остаточна кількість загиблих наразі невідома. Рятувальна операція триває. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків ТСН, 1+1. Тероризували надранок росіяни і Київ. На столицю із Курської області запустили крилату ракету «Іскандер-К». По ній на підступах до міста відпрацювала наша ППО. Внаслідок падіння уламків загорілося складське приміщення на території приватного домоволодіння. Пошкоджено також СТО, автомийку і 6 автомобілів у Голосіївському районі. Пожежу локалізували на площі в 120 квадратів. Про це повідомляють в ДСНС. Загиблих і постраждалих немає. Рештками також пошкоджено електромережі і трансформаторну підставу. Але більшість будинків ще близько 8-ї години вдалося заживити з резервних джерел. Загалом, за даними повітряних сил, крім ракети, наші захисники знищили 4 шахеди у межах Київської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Їх окупанти випустили з району російського Єйська. Ворог продовжує тиснути на Харківщині. Біля села Липці, що на північ від самого Харкова, росіяни йдуть на штурм. Проте просувань не мають, кажуть в Інституті вивчення війни. У ЗСУ натомість є успіхи у Вовчанську. Більш детально про це і загалом про ситуацію на фронті розкаже Сергій Моргун. У диму від пожеж і розривів. Саме так сьогодні виглядає містечко Вовчанськ. Воно чи не найбільш бажане для росіян на Харківщині для розвитку подальшої окупації. Але й досі недосяжне. Більше того, частина міста, яку росіяни нещодавно окупували, поступово переходить під контроль наших бійців. Про покращення наших позицій заявляє Інститут вивчення війни і додає, що в росіян є план почати другу фазу наступу на Харківщині. Але поки не окуповано Вовчанськ, вони не наважуються на це.
Не маючи значних просувань, росіяни намагаються покращити свої позиції масованими обстрілами. У Генштабі кажуть, за останню добу по всій лінії фронту зафіксували майже 3000 артилерійських обстрілів. Ворог б'є і реактивними системами. Понад півсотні разів накривав з авіації. Найгарячішими залишаються ситуація на Курахівському і Покровському напрямках. Там відбулося майже 50 бойових зіткнень. Це половина від усіх протистоянь по лінії фронту. У відповідь окупанти отримали 18 спалених танків, 20 знищених районів зосередження живої сили та систему ППО, а також зенітно-ракетного комплексу малої дальності «Стріла-10». Втім, ситуація на даний час для міжнародних партнерів виглядає дещо патовою. Так, командувач Нацгвардії Латвії Каспарс Пуданс вважає, що нині Москва не має таких величезних ресурсів, аби прорвати український фронт, хоч і переважає в техніці чи в силі. Тоді як і Україна здатна вести лише оборонні дії, але швидкі наступальні маневри та удари по РФ малоймовірні, що десь раціональне зерно може й має, за винятком того, що Пуданс, певно, не бачив ще ранкових зведень, як палає на Росії від наших українських дронів. Сергій Моргун, ТСН, 1+1. Фаєр-шоу для загарбників. Сьогодні вночі у Краснодарському краї було пекельно гаряче. Наші оборонці вразили паромну переправу і нафтовий термінал порту «Кавказ». По ним вгатили кількома ракетами українського виробництва з комплексу «Нептун». Про це повідомляють у Генштабі. Ніби факели спалахнули три цистерни з нафтопродуктами. Пожежі присвоїли високу категорію складності. За повідомленням тамтешньої влади, є кілька постраждалих серед співробітників. Їм надали першу медичну допомогу. Решту евакуювали. Відбивалися росіяни і від БПЛА, ще в кількох муніципалітетах краю. Не спиться окупантам ще від учора, а напередодні наші військові поцілили у Керченську паромну переправу. Удари по ній завдавали ракетами «Атакамс». Об'єкт прикривали російські «Панцер», «Тор» і «Тріумф». Але ППО окупантів виявилося безпорадною перед сучаснішою зброєю. В результаті пошкоджені два пароми, один з яких сів на мілину і заблокував роботу усієї переправи, паралізувавши військову логістику росіян. Тим часом Сполучені Штати не публічно дозволили Україні бити по російській території. Про це з посиланням на свої джерела у владі пише видання «Політико». У публікації йдеться, дозвіл стосується лише російського прикордоння Харківщини, де розташовані ворожі війська. Офіційні особи це наразі й не підтвердили. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з подробицями. Це рішення було ухвалене буквально останніми днями. Президент Байден наказав через своїх підлеглих передати: українці можуть бити по російському прикордонню Харківщини, але лише туди, де стоять російські війська, що наносять удари по Україні чи готуються робити такі удари. Дозволяється також збивати російські ракети та бомбардувальники над ворожою територією. А от бити по цивільній інфраструктурі, а також далекобійними атаками глибоко в російський тил, як і раніше, не рекомендують. Дозволена глибина ударів в матеріалі «Політико» не вказується. Таку зміну підходів журналісти видання називають приголомшливою. Київ просив про це ще на початку місяця, коли розпочався наступ на Харківщині. Це приголомшлива зміна, про яку адміністрація раніше говорила, що вона призведе до ескалації війни через більш пряме залучання США до боротьби. Але погіршення ситуації для України на полі бою, а саме просування Росії та покращення її позицій біля Харкова, змусило президента змінити свою думку. Ніхто із офіційних представників Сполучених Штатів на момент підготовки цього матеріалу не підтвердив інформацію «Політику». Держсекретар Ентоні Блінкен днями лише натякав у розмові з «Нью-Йорк Таймс», що Сполучені Штати можуть змінити позицію у разі необхідності. В іншому матеріалі «Політику» цього тижня йшлося, Німеччина також, цитую, «обережно відмовляється від застережень щодо ударів по військовим цілям в Росії». Чимало важливих рішень щодо цієї війни Німеччина та Сполучені Штати і раніше ухвалювали синхронно. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН, 1+1. Ну і майже 1400 одиниць особового складу втратила російська армія минулої доби. За оновленими даними Генштабу, від початку повномасштабної війни загальні втрати російської армії становлять майже 508 тисяч окупантів. Напередодні сили оборони знищили майже 4 десятки артилерійських систем, 22 бойові броньовані машини, 18 танків, 56 ворожих автомобілів і автоцистерн.
За попередні 827 днів українські захисники з ладу вивели 1088 систем реактивної артилерії, 815 засобів протиповітряної оборони окупантів, збили 357 літаків рашистів, 326 гелікоптерів і 10587 безпілотників тактичного рівня. А ще потопили 27 кораблів і катерів і одну субмарину. Пакет військової допомоги Україні на півмільярда євро анонсував міністр оборони Німеччини під час візиту до Одеси. Очільник німецького оборонного відомства відвідав місто разом зі своїм українським колегою Рустемом Умєровим. За словами Бориса Пісторіуса, до кінця цього року Україна, зокрема, отримає ракети до систем ППО «Аріс-Ті», безпілотники для протидії агресору в Чорному морі, запчастини до артилерії і танків «Леопард», боєприпаси до стрілецької зброї, а також 18 колісних гаубиць. Борис Пісторіус пообіцяв підтримку нашої держави не лише актуальну тут і зараз, а й в наступні роки. А також додав, що триватиме освітня і інструкторська допомога українському війську. Ми будемо надавати протягом цього року додаткові бойові танки «Леопард». Вони будуть доправлені з Іспанії, 19 одиниць. Будемо брати участь у ремонті і підтримці технічного стану на суму 1 мільйон євро. Надаватимемо додаткові бойові машини піхоти, САУ, зенітні системи, а також допомогу в управлінні вогнем. Сьогодні не відключатимуть світло. В «Укренерго» повідомили, що 31 травня відключення не прогнозуються. Якщо будуть зміни, то про це додатково повідомлять. Що буде електроенергія цілий день? Найбільше зраділи вчителі, батьки і учні. Бо ж у багатьох школах сьогодні лунають останні дзвоники. Однак, коли закінчувати навчальний рік, на місцях вирішують самостійно. Тож, від сьогодні йдуть на канікули в Києві, Тернополі, Ужгороді, Вінниці. І ще тиждень вчитимуться в Івано-Франківську, а в Запоріжжі діти надолужуватимуть знання аж до 28 червня. Пишіть в коментарях, чи пролунав у ваших школах останній дзвоник, як реагували діти на новий формат свята і що ви думаєте щодо навчання до кінця червня. Вперше в історії колишній президент Сполучених Штатів засуджений за кримінальний злочин. Вердикт Дональд Трамп почув напередодні в суді Нью-Йорка. Яке покарання йому призначать, стане відомо лише 11 липня. Максимальне – це 136 років в'язниці. Втім, у суду є можливості бути значно поблажливішим. Розплата назногнала Трампа за фальсифікацію документів, а саме за виплату коштів з виборчого фонду порноакторці Стормі Деніел. Власкор ТСН у США Ольга Кошеленко докладніше. Вирок винний на свою адресу у суді Нью-Йорка колишньому президенту Дональду Трампу довелося почути 34 рази. Саме за стількома пунктами обвинувачення суд присяжних визнав його винуватість. І хоча цей обвинувачений, можливо, не схожий на жодного іншого в американській історії, ми прийшли до цього судового процесу і, зрештою, сьогодні до цього вердикту. Так само, як і в будь-якій іншій справі, яка доходить до зали суду, дотримуючись фактів і закону, і роблячи це без страху чи поблажок. Присяжні 12 пересічних мешканців Нью-Йорка, обраних для процесу, радилися понад 9 годин. Присутні у залі судового засідання описують – Трамп виглядав роздратованим. Єдиний член родини, який підтримував його, син Ерік. Вийшовши до журналістів, перший засуджений за тяжкий кримінальний злочин екс-президент США назвав суд корумпованим і ганебним, а себе – дуже невинним. Ми не зробили нічого поганого. Я дуже невинна людина, і це нормально. Я воюю за свою країну, я борюся за нашу конституцію. Всю нашу Україну фальсифікують. Це було зроблено адміністрацією Байдена, щоб поранити чи завдати шкоди політичному опоненту. І я вважаю, що це просто ганьба. Вирок суддя оголосить 11 липня. До того часу Трамп залишається на підписці про невиїзд. Але навіть саме визнання його винуватості обвалило акції його компаній на 15%. Максимальне покарання, яке йому загрожує, до 4 років ув'язнення за кожним пунктом. 136 років в'язниці у підсумку. Втім, оглядачі припускають, суд буде поблажливим до колишнього президента. Ймовірно, Трамп отримає термін, не пов'язаний із позбавленням волі, і, можливо, штраф чи щось інше. Юридична команда чинного президента на вирок відреагувала стримано. Ніхто не має бути вищим за закон. Сам президент Байден зробив публікацію у мережі X.
Єдиний спосіб не допустити Дональда Трампа до овального кабінету – біля скриньки для голосування. Зробіть пожертву на нашу кампанію сьогодні. Колишнього президента Трампа засудили за фальсифікацію виборчої документації. Пікантності цій справі надає те, що гроші з виборчого фонду були використані, щоб розплатитися за мовчання із порноактрисою Стормі Деніелс, щоби та розповідями про їхній сексуальний зв'язок не псувала репутацію тоді ще кандидату у президенти. Трамп знову майже кандидат у президенти. За кілька днів після оголошення вироку з'їзд республіканської партії найпевніше висуне його кандидатом. Кримінальний вирок у біографії за законом не заважає йому ані балотуватися, ані бути обраним. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН, 1+1. Ну і до середини літа в СІЗО залишиться бізнесмен Ігор Коломойський. Напередодні в апеляційному суді відбулося відразу два засідання. Перше присвячено нібито замовному вбивству, а друге – зникненню готівкових коштів у банку «Приват». По двом цим справам Коломойському вручено підозри і заарештовано. По справі про нібито замовне вбивство інцидент трапився 21 рік тому в Криму. Тоді невідомі побили місцевого адвоката, він залишився живим. Нападників арештували і вони відсиділи свої строки. А бізнесмена різні суди, зокрема і лондонський, визнавали непричетним. Друга справа про нібито зникнення готівки з кас Приватбанку у 13-14 роках. У вересні прокурори виписали Коломойському підозру і відправили під арешт. За період слідства про відсутність претензій до колишнього власника Привату встигли заявити нинішній голова правління банку Герхард Бьош і кілька заступників голови Національного банку України. А в квітні з'явився черговий звіт банку, складений американською аудиторською компанією, в якому також жодного слова про зникнення майже 6 мільярдів готівки не йшлось. Загалом за 9 місяців слідство не надало нових доказів винуватості бізнесмена, а допити, які спростовують версію слідства, до справи не долучаються. Обидва провадження були відкриті у серпні минулого року в один і той самий день. Крики чайок, шелест моря і порожні пляжі. Одещина цього року знову не дочекається відпочивальників. Знімальна група ТСН проїхалася регіоном, побувала в Затоці і побачила пустку там, де ще кілька років тому вирувало туристичне життя. Усе це перекреслило російське вторгнення. Регулярні нищівні ворожі обстріли з моря, суші. Окупанти навмисно руйнують оселі цивільних, турбази. А ще мінна небезпека. Лише з початком великої війни від морських мін, які прибило до берега хвилями, тут загинуло близько десятка людей. Тож пляжі також заміновані. Але місцеві не падають духом, не сидять без діла, відбудовують і доводять до ладу, сподіваючись невдовзі знову зустрічати галасливих туристів у місцях щасливих людей. Бо ми надіємося на нашу перемогу, і Затока все одно в нас номер один в країні. І працюємо, і донатимо. І донатимо. І все ми робимо для того, щоб все було добре. Незламна Затока. Так. Пишіть ваші спогади про Затоку у коментарях, згадуватимемо разом, як було у мирному житті. Повну версію цього сюжету можна вже подивитися на нашому каналі. Вірте в перемогу, вірте в те, що ми повернемося в мирне життя, відновимося. Головне – працювати і допомагати нашим воїнам. Підписуйтесь на ТСН Онлайн, тисніть вподобайку, долучайтеся до нашого осередку і тримайтеся.